This is an announcement for passengers traveling to Oslo on LA Polish Airlines flight L0481. Dutiful flight today. Walczak Marek, proszę nic mu pilne przechodzenie do wyjścia. Наша гостиница. Ich habe alles. Wo hat er sich geholfen?
Хоп, достала. Коропи в прольоті. Качок. Во-во-во. На. Блін, закинь. Капец. Це треба йти віддельно. По голові качкові. Він вже, бач, сплив був, а не рнув. Це треба йти віддельно. Качки не рнув. А, да, нащечки. Нет, не нащечки. Разворот. Кидай ще кидай. Давайте. Оба, дивись, занюхав. Оба, дивись. Дивись. Дуй, сам взяв. Опа, оце воно, да. Вони таке маленьке, не бачиш. А ну кидай, кидай ще їм туди. Через 600 метров на перекрестке с круговым движением сверните на второй выезд. Максимально до 18 на всходе, 14-15 на заводе краю. Утро. Готов дать заварить за вами о всех учениках.